кіч і кліше до побачення в моді природність та щирі моменти життя, так розповідає про сучасні тенденції фото волинський фотограф Влад Кардаш. Аспірант факультету журналістики в цій галузі працює професійно 10 років. Каже, з Європи простежив нове віяння – любити себе такими, як ми є. Люди перестають боятись показувати свої емоції, вони розуміють, що вони можуть бути і веселими, і сумними, і сльози – це також не є погано, сльози – це також частинка кожної людини. Хороша фотографія в розумінні Лучанина – це знімок, який привертає увагу в нескінченному потоці інформації. Це емоційна історія життя, що чіпляє харизмою. Своїм друзям для фотосесії фотограф радить лише живі фотозйомки. Найліпшими вони виходять на вулиці. Тим паче взимку, коли Луцьк пропонує десятки фотозон і інсталяцій, можна працювати і без додаткового освітлення. На звичайний смартфон можна елементарно зараз відзняти повноцінну зйомку. Єдине, для зйомки на смартфон основним акцентом є світло. Для Христини, яка в ці хвилини виступає в ролі фотомоделі, важливо, аби нові фотознімки несли відчуття казкової чарівності. Дівчина в пошуку того заповідного місця, про яке ще не довідався ніхто. Вважає Луцьк епіцентром новацій, своєрідною мекою для творчості. Луцьк – це дуже європейське місто, воно вибудовується, воно стає все краще і краще з кожним роком. Фотографія – це взагалі така унікальна штука, якою, в принципі, без ніякого відео, без ніяких рухів можна показати емоції, можна показати навіть якусь частинку людини, її душу. Те, що вона відчуває на даний момент. Успішні фотографи країни – це її очі на світ, вважає Лучанин, який в журналістиці знайшов вільну нішу. Адже фото може інформувати і надихнути, здивувати, занурити в історію. Попри конкуренцію, розповідає Владислав, він щоранку готовий прокидатись та заново робити фотографії, редагувати їх та публікувати. Фотографія залишається в його житті не просто хобі, а елементом світогляду. На даний момент я спеціалізуюся по фуд-фотографії, контент-плановій зйомці, тобто я роблю для брендів матеріали, наприклад, на сайти або їхні соцмережі. Також люблю весільну зйомку, це основний мій профіль, і люблю, це вже не комерційний варіант, будуарна зйомка. Його захоплення, пригадує Лучанин, сформували враження дитинства, коли доводилось позичати фотокамеру лише для того, щоб зафіксувати швидкоплинну мить часу і краси. Майстер-класи, години в фотошопі і кінцеве розуміння, що це саме те, що можна назвати справою життя. Напевно, в 10 класі чи в 9-му зрозумів, що мені це подобається, потім проводив години в фотошопі, я самоучка, я вчився завжди сам, ніколи ніякі курси професійні довгі не проходив, виключно майстер-класи. І вони якось потрохи-потрохи я зрозумів, що це те, від чого я отримую задоволення, і зрозумів, а чому б це не зробити професією свого життя.